Друзі, привіт! А в цьому відео я хочу вам дати важливу інформацію, як захистити рослини, котрі ви вже висадили, якщо до вас йдуть заморозки. Наприклад, у нас вночі сьогодні буде плюс 3 градуси, а заморозками вважається температура від 0 до плюс 5, і вони з легкістю можуть знищити всю нашу розсаду, котру ми висадили у відкритий ґрунт або у теплицю. Тому її потрібно обов'язково добре захистити. По-перше, розкажу про відкритий ґрунт. Чим можна тут захистити рослини? І покажу на прикладі саджанців винограду, тому що його також потрібно захищати. Краще за все, якщо розсада вже висока, використовувати пластикові відра або пластикові тази. Також біля кожної рослини можна зробити ось такі шалаші з палочок, а зверху накрити агроволокном і зафіксувати її, щоб вітром її не здуло. І головне, щоб відра, тази, а також ось таке укриття не торкалося нашої рослини, тому що заморозки, вони лягають зверху на укриття, до середини не проникають, хоч рослині буде і холодно, но вона витримає. Але якщо заморозки, вони ляжуть прямо на рослину, то вона почерніє і зав'яне. А коли рослина буде торкатися укриття, хоч відер, хоч агротканини, то ті частини, котрі доторкаються, вони також постраждають. І ні в якому разі не використовувати металеві відра та тази або інші укриття з металу. А також, якщо ваші рослини висаджені рядками, то можна придбати ось такі теплички. Вони зроблені з агроволокна і також добре захистять ваші рослини. Такі укриття можна використовувати і в теплиці. Наприклад, я у теплиці укриваю наступним чином. Грядки в мене тут маленькі, тому я взяв металопластикові труби, зробив з них дуги і встромив їх у землю, щоб їх висота була вище рослини десь приблизно на 30 см. Також нарізав агроволокно потрібної мені ширини, використовував агроволокно щільністю 50 грамів на метр, укладаю ось таким чином на дуги і зверху їх фіксую. Такі укриття краще робити заздалегідь, а саме не увечері, коли вже сонце зайшло, а раніше, коли сонце ще світить, щоб під цим укриттям довше зберігалося тепло, котре нагріє сонце. І тепер, після ночі, на котру обіцяють синоптики заморозки, ми укриття не зразу знімаємо, а чекаємо, поки на вулиці температура не прогріється вище плюс 10 градусів. І тільки тоді відкриваємо наші рослини. А якщо температура і вдень буде ще холодна, то тоді зовсім не потрібно знімати це укриття. Таким чином ви спасете свої рослини. Тому обов'язково, друзі, якщо прогноз погоди обіцяє, що вночі будуть заморозки, обов'язково укрити всі ваші рослини. Тепер ви точно знаєте, як це робити. Я вам бажаю міцної розсади і хорошого дня. До зустрічі у наступних відео.